Вакансій більше, а можливості набору стали ширше. По всій території країни відкривають рекрутингові центри. Вони вже розпочали свою роботу у Львові, Запоріжжі, Дніпрі. За словами заступниці міністра оборони Наталі Калмикової, такі рекрутингові центри планують відкрити в кожній області. І детальніше про роботу закладів, вакансії в Збройних силах, головне персональний підхід до добровольців у сюжеті Олени Мендалюк. Денис ще у 14-му виїхав з Донецька. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у Дніпрі, тоді як і більшість містян пішов будувати блокпости. За станом здоров'я військкомати відмовляли. Прийшло розуміння, що треба йти. По стану здоров'я сказали, поки є, кого вибрати. Говорять, ви зачекаєте. Ну, а що чекати, треба ж все одно комусь йти і це робити. Нині Денис у рекрутинговому центрі. Каже, має досвід служби в правоохоронних органах і сподівається, його навички стануть у нагоді в лавах ЗСУ. Які в наявності вакансії, які можуть відповідати моєму фізичному стану, але враховуючи рік я маю перелік хронічних хвороб, і чим я взагалі можу бути корисним десь. У Дніпрі розпочав свою роботу перший з 8 запланованих рекрутингових центрів. Ми, як цивільні особи, ми надаємо лише консультаційну інформацію. Ми можемо розповісти, що людину чекає на обрані, наприклад, вакансії. Тобто надати орієнтований перелік документів. Тобто ніяких не збір даних, нічого ми не ведемо і ніякі дані не передаємо нікуди. Розповідає про себе, чим займався, можливо, він має якусь спеціалізацію, можливо, він вже проходив якусь військову підготовку. І ми можемо його зорієнтувати, чим він може бути корисним. Корисний і на якій вакансії він може знайти себе. Нині вакансій у Збройних силах в рази більше, аніж охочих, відмічають військові. Добровольців значно менше, ніж, скажімо, було в 2022 році. Да? Але люди йдуть так само, за рекрутингом йдуть люди. Я скажу, що якщо брати не кількістю, то якістю обов'язково. Це мотивовані люди, це люди, які вже бачать себе на військовій службі і готові рости на ній фахово. Добровольців чекають у своєму строю територіальна оборона, Збройні сили та Нацгвардія. Автомобіліст, водій для транспортних засобів також потрібні, кухарі жінки потрібні, зв'язківці жінки потрібні. Ну, на жаль, на саме найпотребуваніше це стрілець до стрілецьких підрозділів. Зараз мінімально позиціонується від 20 тисяч гривень до 100 плюс, в залежності від того, тому що є доплати 30 тисяч, 50 тисяч, в залежності від того, де і знаходиться частина, яке завдання виконується. Військові запевняють, всьому навчать. Всі люди, які залучаються до бойових підрозділів, вони проходять підготовку в обов'язковому порядку на навчальних центрах наших на протязі 30 діб для початкової підготовки. Курс базової загальновійськової підготовки, він поширений до 45 діб, а після цього йде фахова підготовка вже в залежності від фаху від 20 до 30 діб. І вже потім структура морської піхоти передбачає продовження підготовки вже в складі підрозділу. Рекрутингові центри відкрилися вже у Запоріжжі та Львові. Очікування дуже великі. 300 чоловік за півмісяця, які пройшли через Львівський центр, отримали консультацію. Тому прогнозувати щось по Дніпропетровську дуже складно. На черзі відкриття ще 7 подібних центрів у великих містах Дніпропетровщини. Олена Мадрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».